доходимо до цього. З метою популяризації центрів безоплатної вторинної правової допомоги у Бердичеві відбулась конференція за участі народного депутата, радника міністра юстиції України Андрія Помазанова. З 1 липня 100 таких закладів розпочали свою роботу в усіх областях держави. На Житомирщині вже працює 4 центри, один з яких у Бердичеві. На думку Андрія Помазанова, безоплатна вторинна правова допомога є кроком до того, щоб зробити громадян України обізнаними у правовому сенсі. Так, люди мають право на кваліфіковану юридичну підтримку, за яку не повинні платити гроші. Держава в особі Міністерства юстиції створює механізм боротьби власне із проблемами кожного громадянина і в першу чергу із проблемами боротьби внутрішньої системи. Ми боремось із тим, щоб державні органи не чинили опору в житті наших громадян. Навіть у спорах з державними органами центри безоплатної вторинної правової допомоги будуть відігравати одну з основних ролей. Вони будуть надавати адвоката, який буде повністю супроводжувати проблему певної людини від консультації до складання процесуальних документів, супроводження в суді і реалізації судового рішення на практиці. Тому зараз ми говоримо про те, що ми допомагаємо людині боротися із системою, із її локальними проблемами. На думку радника міністра юстиції, в Україні загалом є багато людей, які потребують невідкладної юридичної допомоги, але при цьому не можуть собі цього дозволити через фінансові труднощі. Саме для них і відкрили двері такі центри. Тут громадяни можуть одержати консультацію професійних адвокатів. Для отримання безкоштовних послуг фахівця людині необхідно показати паспорт, ідентифікаційний код та довід про приналежність до соціально незахищених верств населення. Приміром, котра б засвідчила ваші доходи, інвалідність, участь в АТО тощо. Ці люди можуть приходити до центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги, їм обов'язково там допоможуть. Держава повністю забезпечує тих адвокатів, які працюють з центрами безоплатної вторинної правової допомоги. На цю програму було виділено 300 мільйонів гривень по всій Україні, на всі ці 100 центрів, які були відкриті з 1 липня. І тому, власне, ми сьогодні гарантуємо цим категоріям сімей, людей, громадян України абсолютний правовий захист. Адвокати співпрацюють із центрами безоплатної вторинної правової допомоги на контрактній основі. Загалом їх у області близько 400, але лише 120 пройшли 7 конкурсів у 3 етапи від Мін'юсту та внесені до реєстру і готові працювати. З Бердичівським центром наразі цілодобово співпрацює 4 адвокати. Професійні адвокати, які пройшли ретельний відбір. Дійсно, фахову підготовку йдуть досить ретельний відбір на рівні відповідних комісій Міністерства юстиції. Послуга надається абсолютно кваліфікована, якісна. Вона є платною за рахунок державних коштів, а громадяни, які звертаються, отримують абсолютно безкоштовно. Тому на рівень якості послуг, на рівень кваліфікації адвокатів, які надають таку послугу, це ж ніяким чином не впливає. Розмежовують фахівці поняття первинної та вторинної правової допомоги. Перша надається приймальнями, організаціями, установами, до яких звертаються громадяни, щоб вирішити певні питання. Друга же передбачає вільний доступ до правосуддя завдяки адвокату. Причому останній може захищати як позивача, так окремо і відповідача. Пояснили містянам і функціональні обов'язки обласних місцевих центрів надання юридичних послуг. З 1 січня 2013 року в кожній з області нашої країни було відкрито обласні центри. Ці обласні центри надавали і надають, і продовжують, і будуть надавати допомогу в кримінальних провадженнях. Тобто кожна особа, яка затримана за підозрою у кримінальному правопорушенні, має право на безоплатного, безкоштовного адвоката. Якщо навіть людина не хоче скористатися цією допомогою, відмова від адвоката відбувається тільки після розмови з адвокатом центру і тільки в присутності адвоката, тільки після того, як адвокат поспілкується конфіденційно з цією особою. Місцеві центри вже будуть сугубо спеціалізуватися на тому, щоб надавати безоплатну правову допомогу виключно в цивільних та адміністративних справах. Бердичівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги має телефон 4 14 42 та тимчасово знаходиться за адресою вулиця Житомирська, 43 у приміщенні РАЦУ. Обслуговує заклад 8 районів та усю Бердичівщину. Директор центру зауважує, звертаються за юридичними послугами здебільшого пенсіонери. Однак право це зробити може кожен.
Відмова у нас тільки може бути, коли передбачена законом, що надається відмова. Тобто це незаконні вимоги. Наприклад, одна особа придбала мотоцикл у другої особи. Підписи, ні купівля продажу, нічого, просто паперець, кульковою ручкою, підписи, невідомої особи якісь. І він хоче подати до суду позов про зобов'язання ДАІ про реєстрацію цього мотоцикла. В неї немає правоустановчих документів. Його вимоги незаконні. Тому ми йому відмовили в надання вторинної правової допомоги. Ми не можемо такий позов подавати до суду. І адвокат не може подавати. За роботою адвокатів слідкуватиме відділ якості надання правової допомоги у регіональному центрі. Такий контроль стандартів виконаної роботи за рядом показників впливатиме на оплату праці правозахисників. Фахівці не отримують зарплатні, зазначили на конференції. Це радше буде винагорода від держави.